Олександр Смірнов, старший викладач кафедри історії та археології історичного факультету, городянин року 2014, номінації «Наука» і «Вища школа», автор книг і наукових статей, керівник багатьох експедицій. Так, доброго ранку! Вітаємо доброго в нашій ранковій студії і вітаємо вас із вашим професійним святом сьогодні також. Дуже дякую за привітання. Ну і зі свого боку я хотів би привітати всіх колег з цим святом, які зараз, ну, по першу чергу, мабуть, в полі, не мабуть, а відсотків 60-80 моїх колег саме займаються археологічними дослідженнями і відзначається свято у полі. Чудово. Давайте поговоримо детальніше про дослідження, яке, ну, як ви нам вже сказали, вже розпочалося, але активна його фаза розпочнеться ближче вже в вересні. Дослідження акваторії, у акваторії Чорного моря. Давайте трохи детальніше про нього. Ну, акваторія всього Чорного моря, ну, звісно, вона звісно, дуже це велика. Це, мабуть, ну, мається на увазі це дослідження на в акваторії Чорного моря на території Миколаївської області. Звісно. Тому що крім археологічних досліджень в акваторії Чорного моря проводяться ще дуже багато досліджень. Це і по вивченню мікрорельєфів, і по вивченню геології моря, і стану Чорного моря, це біологічні дослідження. Наші дослідження, да, вони проходять, вони вже почалися в цьому році. Це міжнародна підводна археологічна експедиція, яка вже працює, це буде вже четвертий сезон в цьому році. Але четвертий сезон саме даної експедиції. Підводні дослідження археологічні проводяться ще з 70-х років прошлого століття. А от давайте відволічемося від власне цього конкретно. Розкажіть про специфіку саме водних підводних досліджень, наскільки це складніше, ніж неводні, скажімо так, дослідження. Ну, в нас така є точка зору, що є археологи наземні, можна так казати, і підводні. Ні, насправді ситуація дуже, ну, ще складніше, як у любі науки, то є таке поняття, як гідроархеологія. То це археологія, яка пов'язана з водою. Це не тільки підводні дослідження, це дослідження пам'яток, які знаходяться на березі річки, і частина їх може бути під водою. Чи якісь гідросистеми, чи розташування пам'ятки, яка була побудована в свій час і існувала завдяки торгівельним морським путям. Тому це таке дуже широке поняття – гідроархеологічні дослідження. Ну, саме всім відомий Дикий сад. Це у Миколаєві це теж дійсно об'єкт гідроархеологічний. Тобто за класифікацію, незважаючи на те, що води фактично немає, але це... Це гідроархеологічний об'єкт, тому що не тільки немає, вода є. Ну, але ми проводили там теж підводні дослідження на в акваторії Дикого саду, але там є фарватер, який був зроблений у 60-х, 70-х роках 20-го століття. Якщо там щось і було, то, можливо, воно перевідкладене, чи ми його не знайшли. Дикий сад існував завдяки торгівельному шляху Південного Бугу. І не вивчаючи гідрологію Південного Бугу, ми не можемо дати повноту картини розвитку самого Дикого саду. І підводні дослідження, да, вони, ну, дуже специфічні по методології дослідження об'єкту під водою, майже не відрізняються від того, що ми працюємо над водою чи на поверхні землі. Але зрозумійте, да, це акваланги, це примха погоди, як ви сьогодні казали, дощ буде чи не буде, під водою там інше, да, то буде мутна вода чи вона не буде, буде шторм, буде прилив, буде відлив, буде зміна течії, тому що можливо ввечері працювати, знайти під водою частки будівель, але зранку вийти на той же об'єкт, який зафіксований, який ми знаємо, де він є, але зранку там нічого немає. Там 70-80 сантиметрів мулу вже намило завдяки зміни течії. І фактично це ніяк попередити такі процеси, ну, дуже складно. Можливо, це досвід підводної археології, світової підводної археології дозволяє це робити.
До речі, ми виходимо на рій, українська підводна археологія, вона цінується у підводники наші, і саме спеціалісти по вивченню об'єктів під водою цінуються, ми виступаємо на конгресах, які проводяться, але все впирається так у кошти. Можливо дамбувати, можливо закривати об'єкт, можливо будувати під водою, будувати дамбу, потім вибирати воду, підіймати і осушувати об'єкти, потім його досліджувати і виймати з території. Це дуже у скандинавських странах таке є. Цілі дракари, кораблі так виймають і потім переносять до музеїв. Це десь приймається на невеликих глибинах Егейського морю, Середземного морю, на болотах така технологія існує. До речі, всі ми знаємо Ольвію, але ж 300 метрів Ольвії знаходиться під водою. Якщо ми там хтось був в Ольвії, вийти на берег Бузького лиману, і ще 300 метрів, там жили квартали, там пірс, там порт цього міста. Ми його досліджували з 70-х років до сьогодення, проводяться невеличкі експедиції. Ми знаємо, вже розроблені карти, як під водою були квартали. Але для експонування і подальшого вивчення це дамбування всієї великої території, це дуже великі кошти. Тому ми зараз тільки сегментарно, можемо так казати, сегментарно працюємо на об'єктах під водою. Давайте трошки детальніше саме про ці дослідження. Тобі вони цікавлять зараз, так? Мені цікавлять просто, тому що я читала, що європейські вчені будуть брати участь. Які країни, можливо, також приєдналися в цьому році? Європейські країни – це таке розуміння дуже велике, а дійсно вона міжнародна експедиція, і основа цієї міжнародної експедиції – це українська-польська група. До українсько-польської групи приєднуються постійно дослідники з інших країн, приєднуються волонтери, приєднуються люди, які не байдужі до історії, але їм цікаво попрацювати під водою. Вони не завжди працюють під водою, як саме археологи, але під супроводом археологів, професійних інструкторів-дайверів, вони можуть собі дозволити під час експедиції занирнутися у акваторію Чорного моря і, якщо ми кажемо саме про це дослідження, подивитися на залишки корабля 5 століття до нової ери. От так от. Хто ще запитання було, хто планує приєднатися? Так, так. Після наших доповіді з керівником експедиції, це В'ячеслав Герасимов, який є співробітником Інституту археології Національної академії наук. Наша була доповідь у Бодрумі, Турція в цьому році. Виявили бажання приїхати греки, виявили бажання, можливо, бути тут будуть німці. Але це не групи дослідників, це дослідники, професіонали з інших країн, які просто в свій час чи відрядження, ні, вони приїдуть подивитися, вони не будуть працювати, тому що та робота, яку ми запланували, вона потребує планування, вибачте за тавтологію, воно планування, і кожен день ми виконуємо якусь заплановану роботу. І ці колеги, які прийдуть, вони не зможуть бути з нами весь період експедиції. Тому вони прийдуть подивитися дійсно на залишки цього корабля і, можливо, на якісь унікальні знахідки, які будуть в цьому році. Ми на це дуже розраховуємо, тому що рік, який пройшов, 2018, подарував Миколаївському обласному краєзнавчому музею після наших робіт унікальну річ, якої поки що ми вже рік ми не знайшли аналогії в жодному музеї світу, як цілу річ, яку ми підняли саме з цього корабля. Це саме про амфору, я так. Вона не амфора, це кратероподібний сосуд. А чому кратероподібний? Тому що це такий унікальний сосуд, який в себе вбирає характерні риси трьох різних кувшинів античного часу. Тобто майстер, який робив цей кувшин, він поєднав три деталі в одному і зробив дуже велику річ, яка не була в
не була в серійному випуску. Да? Їх було там зроблено, може, 100, може, 200 екземплярів. Ми знаємо саме, де вони були зроблені. Це античні майстерні біля Афін, тому що технології, по яким він виготовлявся, лак, форми, ми кажемо, що це атична школа, Атика, Греція, тому і греки хочуть приїхати. Але цілих форм саме ніде не знайдено, навіть в Афінській Агарі. Це дуже великий такий кратероподібний сосуд, де вміщується десь відро вина. Це така ритуальна річ, мабуть, для храму їх виробляли, і носик зроблений, ну, від киля ллється це вино, в вигляді голови бика. З ручками на подвісах, але як ним використовувався, ми не можемо сказати, і жоден музей не має таких цілих речей, і всі поки що вагаємо, як його назвати, і для чого використовувався, ми вже можемо сказати. Ну, будемо сподіватися, що в цьому році теж щось нам таке знайдете, що ми ще зможемо обговорити в ефірі, зокрема, щось таке. Саме головне, що ми хочемо зробити, але не можемо фінансово. Це не ті речі окремі, які ми знаходимо, це артефакти так звані, але в нас головне завдання – це підняти залишки корабля. І дерев'яних конструкцій, до речі, в музеях такого віку, 2,5 тисячі років, в Україні немає. Ну, і будемо теж вірити, що колись буде така фінансова змога це все зробити, тому що дійсно було б унікальна така експозиція, можливо. Так. Дякуємо вам, що завітали.